Добрий день. Ми сьогодні презентуємо новий проект культурно-мистецьку акцію, яка має назву «Жива спадщина». 24 вересня у скансені місто Ужгород о 12:00 розпочнеться наша культурно-мистецька подія. Що це інформаційно хочу розказати для жителів міста Ужгорода, для всіх наших гостей. Цю подію можна відвідати безкоштовно, так я зрозумію, да? Доступ до цієї події буде відкритим. І тому ми запрошуємо всіх з 12 до 15:00, 3 години буде проходити ця культурно-мистецька подія. Вона об'єднує територіальні громади нашої області, які зголосилися на те, що на цю дату вони приїжджають саме до Скансена і привозять кулінарні, мистецькі, можна сказати, свої традиційні вироби, ті, які відповідають тому чи іншому району, територіальній громаді, плюс культурні. Теж представляють культуру області, представляють тим чи іншим колективом, музичний або фольклорний, або кожен. І побудована програма саме її організовує, є організатором цієї події обласний організаційний методичний центр культури за підтримки Департаменту культури обласної військової адміністрації, саме направлено на те, що в автентичному просторі ми знаємо прекрасно, що музей налічує хатинки, які перевезені з різних куточків, були розібрані в тих чи інших селах Закарпаття. Так, ну тут є карта, схема, і перевезені і зібрані саме в музеї в Скансені. Тому ми маємо можливість, дійсно, не виїжджаючи на територіальні громади, а навпаки, збираючи їх сюди, до себе в Ужгород, розмістити в тих хатинках, які відповідають саме їх місцевості, саме їх територіальним громадам, і відтворити ті події, які відбуваються саме в територіальних громадах, коли представляється кулінарія і також культура територіальної громади. Більш про програму, я думаю, розкажуть організатори. Василь Васильович, він заступник директора обласного організаційно-методичного центру культури, тому він більш розкаже про програму. Хто до нас приїжджає, які територіальні громади. Добрий день, шановні друзі. Друге вже цього року проводимо ми «Живу спадщину» в Скансені як фестиваль «Жива спадщина», де показуємо, як вже казав Євген Віталійович, різні сторони народної творчості, будемо так казати, як кулінарної, так вироби. Особливо хочеться відвідати такі громади, де їхні вироби вже йдуть на рівні України, входять у культуру. Доробок всеукраїнський, це ізоплетіння село Іза Хуського району, Хуської територіальної громади, і бринза, гуцульська бринза, де центром є Ясіня, Ясінянська територіальна громада. Вони будуть також представлені. Буде багато ще таких молодих громад, як Пилипецька, Конопелівка. І другі такі, які самі недавно створені, невеличкі громади, які з великим задоволенням дали згоду прийняти участь у цьому заході нашому. І дійсно вони показують, крім матеріальної сторони, що вони, і при тому ставиться питання, щоб було не то, щоб вони просто там щось зварили, так, а іменно то, що в цьому регіоні присуще було колись. Якщо це вже спадщина, то нехай буде спадщина в усьому. Як то, що одінуть на себе колективи і господарі дому цього, так і в музиці, і в танці, і в всьому. Тобто має бути спадщина по всьому.
спадщина по всіх напрямках життєдіяльності, як громада колись жила. Колись жила, колись відпочивала, варила, їла і так далі, і так далі. І тому ми надіємося, і тому чекаємо в гості багато туристів, як було в прошлому році. Одно те, що ми переживаємо, щоб була погода відповідна, бо ви самі розумієте, що у хатах ще можна прийняти гостей, якусь кількість невелику. Але в нас задіяні, наприклад, Бергівська громада буде варити бокраш на вулиці. Пилипецька громада теж хоче щось там на вулиці. Тобто від погоди дуже багато залежить, наскільки удачно у нас вийде оце проведення цього свята. Будемо казати, свята старовини, свята спадщини нашої культурної і в різних її аспектах. Так що ми надіємося, всього приймає участь 11 територіальних громад з усієї області. Правда, в нас вже було в прошлому році, тоді було деякі інші громади, не з тих, що цього, ну, але всіх не будемо кожен рік запрошувати, тому ми зробимо такі, щоб все-таки всю область втягнути в усю діяльність, бо наша область заслуговує на увагу, якраз ця сторона і матеріальна, і нематеріальна культурна спадщина. Вона дуже багата, вона дуже багата. Я думаю, що в Україні мало таких областей в цьому плані, щоб можна показати оцю дійсно історично, що у нас було пріоритетом колись. Як, я ще раз кажу, як в музиці, так у побуті людському. Так, коротко. Якщо питання є. Перерахувати? Прошу, Хуська територіальна громада, Кирицьківська територіальна громада, Бергівська, Ясінянська, Довжанська, Пилипецька, Ковківська, Ужгородський район, Колочавська, Нересницька і Білківська, і Іршавська. Всі показують, от, наприклад, Іршава показує пісенні традиції Іршавщини. Ми знаємо давно, що Іршавщина дуже багата і давно багата пісенною творчістю, ну, взагалі мистецтвом таким народним. І тому вона не буде показувати якісь там кулінарні свої традиції, бо їх багато є в інших громадах, а буде показати іменно пісенну традицію Іршавщини. 11 громад. Ідея якраз таки підкреслена, дуже є такі, наприклад, ця Колочавська покаже ріплянку, як вони варять ріплянку. Дуже цікавий процес і дуже смачно виходить. І тому, я думаю, особливо для туристів буде, якщо дасть Бог погода, що буде, бо там буде можливість і покуштувати, хто захоче і так далі. Так що це... Другий раз. В цьому плані, як тепер, другий раз. Були в нас і зимні, були, ну, як з колядою зв'язано було, ну, але тут, в такому, як жива спадщина, як такий традиційний, як тепер, другий раз. Було один раз і весною ми проводили, так. Коли святкували 30-річчя незалежності України, теж проводили подібний захід. Так, а це вже другий раз у нас. Буде. Як, дивіться, от, наприклад, село приходить, так? От, і хату мають. На хаті там є такий ганок чи веранда, як вже, ну, ганок по-закарпатськи, так? Вони там вивішують свої вироби, які привезуть з собою. І я такі вироби, що покажуть, як вони робити. От, наприклад, є гамора, така кузня, так? Вона привезе вироби, там, що вони виробляють, кузніциті, да? Ковалі. Але і тут же покаже, як то робиться. Там, якщо ви знаєте, Сканцем, там є кузня, от, як, ну, буде імперізована сцена, рядом є кузня. Ну, правда, вона не робоча, вони привезуть з собою таку невеличку переносну і покажуть, як вони то там кують, як вони розігрівають. Так же само і з ізи, і з оплетіння будуть майстри, які покажуть хоча б такі, ну, невеличкі фрагменти, як вони починають щось плести, там якусь корзинку чи сумочку із лози. Тобто кожна така, яку буду мати, покаже якийсь процес, як вовну там роблять, якщо, наприклад, там по ругуні йде мова. Ну, одним словом,
вони мають такі, і вони то з задоволенням роблять, показати такий фрагмент, такий невеликий, з чого вони починають, коли приступають до вироблення якогось виробу свого. Щоб то було наглядно. І для туристів буде цікаво, і взагалі для всіх показати, як вони з цього-всього виходять на пряму дорогу, як кажуть, на готовий продукт. Якщо можна, давайте додам. Да. Типа підсумую. Цей чи той мікрофончик. О, той червоний. Це не треба. Тут є схема, якщо комусь цікаво, може подивитися, як село розміщені хати. У нас там визначено, де є село, яку може подивитися. Я бачу. Так, це схема музею, хатинки. І дійсно ми запрошуємо всіх 24 вересня, це буде неділя, о 12:00, по 15:00. Вхід буде вільний. Наш скансен оживає. Оживає не просто як історично-музейна, музейні експонати, а ці експонати будуть заповнені живим, так і називається, жива спадщина, будуть відтворюватися події, які відбуваються в тому чи іншому селі, будуть майстер-класи по виготовленню нематеріальної культурної спадщини, тобі ж це лозоплетіння або ткацтво, або ковалі. Можна буде прийти подивитися, як це виготовляється. Варіння, якщо правильно казати, бограч гуляша, тому що бограч це казан, а бограч гуляш це вже страва. А то просто казан вариться, виходить. Бограч гуляш це дійсно, якщо можна буде не тільки побачити, як він виготовляється, виготовляється він ой-ой-ой, скільки там да, за часом, але кожен, хто приходить. В чому родзинка цієї події, те, що можна побачити, як це виготовляється, і ще й покуштувати, тому що дійсно кожна територіальна громада з тих самих продуктів може виготовляти шедеври, саме притаманні, ну, змішуючи їх, додаючи там спеції і так далі, так далі. Тому дуже цікаво порівняти гостинність тієї чи іншої громади, не тільки культурної, тому що будуть, ще раз кажу, будуть виступати і фольклорні колективи в кожному просторі відповідно своєї територіальної громади, але ще й планується і загальний такий невеличкий концертний виступ фольклорних колективів. Все це вже було сказано, залежить від погоди. Якщо у нас погода дощик, тоді ми все це розміщаємо по хатинкам. І наші гості, всі, хто зараз знаходиться в місті Ужгород або приїде до міста Ужгород, запрошуємо, будь ласка, до хатинок заходити, ви познайомитеся з дуже цікавими народними традиціями. І не просто познайомитися, а і відчуєте це на собі. Не тільки зором, але і смак теж буде. Доторкнетеся. Так, почуєте, побачите, посмакуєте. І не пожалієте. А це вже побачив. Так, це дуже дорого зараз під час війни, тому що дійсно треба людям спілкуватися, і саме це культура, вона є тією душевною розрядкою емоційного стану, в якому ми всі тримаємося під час війни, тому що кожного дня ми переживаємо ці всі події.